останній день на те, щоб оновити дані, що далі. Навчання по суботах поки відміняється. Головні теми, про які піде мова протягом сьогоднішнього новинного випуску. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Стислий огляд того, чим жило місто сьогодні та про що мусимо вам розповісти далі. Що про зникнення немовляти з Пологового кажуть у міському департаменті охорони здоров'я. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації нагородили відзнаками двох незламних захисників. У Кременчуці відбулася акція солідарності з містом Бердянськ. Також відкрили символічну алею солідарності. Більше 75 тисяч тонн гуманітарного вантажу про співпрацю благодійного фонду Артема Марченка та гуманітарної пошти України. У Кременчуці продовжуються пошуки немовляти, який у неділю зник з Кременчуцького перинатального центру. Нагадаємо, чотириденна дитина зникла, поки мама вийшла разом із сусідкою по палаті поїсти у буфет Пологового. Вчора ситуацію прокоментував очільник міськздороввідділу Максим Середа. Відповідаючи на питання журналістів Кременчуцької газети, Максим Середа зазначив, що у Пологовому працівники муніципальної варти не чергують. Що ж до інциденту, то зараз департаментом охорони здоров'я проводиться перевірка. Два приймальних відділення, тобто в кожному корпусі, в гінекологічному окреме приймальне відділення, в пологовому окреме. Вони працюють в режимі 24/7 і там в режимі 24/7 присутній медичний працівник, а саме акушерка там знаходилась цілодобово, тобто вона була на посту. Після цього випадку немає розглядатись того, щоб таки там була муніципальна варта. Питання не в самій муніципальній варті, а які її функції. Функції муніципальної варти – забезпечувати правопорядок. Mm-hmm. Тобто у нас фахівці муніципальної варти, вони чергують в тих лікарнях, там, де виникають правопорушення з боку пацієнтів. Тут будемо інші заходи. Згідно вже рекомендацій і фахівців, коли буде закінчена службова перевірка, то, звичайно, заходи були прийняті, щоб таких випадків ніколи не повторялося. Якщо ви маєте будь-яку інформацію щодо зникнення немовляти, можна звернутися за номером 102 або ж за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах. У Полтавській області сьогодні почали діяти графіки аварійних відключень замість стабілізаційних. А це означає, що світла може не бути ще довше. Так, за повідомленням «Полтаваобленерго», сьогодні вночі стався вихід з ладу обладнання на одному із енергооб'єктів, що призвело до збільшення дефіциту енергії у системі. Протягом дня діяли 4 черги графіків відключень. О 10:00 «Укренерго» віддало команду на застосування аварійних відключень у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Енергетики вже працюють над відновленням та поверненням обладнання у роботу. У зв'язку із нестабільною ситуацією з енергетичною системою країни у громадах Кременчуцького району обговорюють питання щодо нового навчального року у закладах освіти. Існує чимало варіантів, коли все ж таки діти сядуть за парти та скільки будуть тривати канікули всередині року. Втім, за словами виконувача обов'язків начальника Кременчуцької районної військової адміністрації Артема Даценка, попри обговорення, цей навчальний рік планують провести традиційно. Він буде 1 вересня. Стосовно канікул, які є різні пропозиції, в тому числі і, наприклад, взимку проводити, а весняні і осінні відмінити. Але все в Кременчуцькому районі планується розпочати традиційно, як і було. Тобто тиждень восени, тиждень весну і 2 тижні взимку. Ще раз наголошую, це все обговорюється, але наразі пропонується таким чином. Також, за словами Артема Даценка, більшість навчальних закладів загальної середньої освіти у громадах Кременчуцького району вже забезпечені генераторами та під наглядом Полтавської обласної військової адміністрації генератори мають отримати і решта закладів освіти. В Казельщинській громаді всього закладів освіти 10, з них 2 потребують. Кременчуцькій громаді закладів 32, потребують 12. І по Семенівській їх 8, потребують 3. Це питання знаходиться на постійному контролі. Я думаю, що до початку навчального року ситуація зміниться, тому що і Полтавська обласна військова адміністрація це моніторить. І якщо власними силами не вдасться
закладам освіти отримати ці генератори. Я думаю, знайдеться шляхи, які вони будуть забезпечені ними. А що у Кременчуці? У Кременчуці спочатку оголосили про можливий варіант навчання по суботам, потім посміялися із міністерських рекомендацій щодо автономних джерел живлення для навчальних закладів, ну а тепер чекають на рекомендації Кабінету міністрів. Ми будемо виконувати те, що напише Кабінет міністрів. Але з приводу розпису днів тижня, то поки що ми не плануємо суботи. Буде п'ятиденний тиждень, так як і був раніше. Поки що так. Поки що. Так. Якщо не буде інших рекомендацій Кабінету міністрів, ми будемо працювати в звичайному режимі, як і минулого року. До інших тем. Сьогодні, 16 липня, спливає термін оновлення даних для військовозобов'язаних. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із начальником Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Мирославом Волковим. За його словами, вже завтра почнуть штрафувати усіх, хто не оновив свої дані у Резерв Плюс, ЦНАПі або ТЦК. Дані вже оновили дуже багато військовозобов'язаних, але є певний відсоток, який зараз називати не буду, але вони цього не зробили, на жаль. Вони не розуміють цієї відповідальності, яка стоїть перед нами і перед ними особисто. Також, за словами Мирослава Волкова, аби знайти тих, хто не оновив даних, на вулицях працюють відповідні патрулі, їх кількість збільшувати не планують. У нас працюють спільні групи оповіщення з органами місцевого самоврядування в складі представників Національної поліції, представників нашої організації, територіального центру комплектування. Вони і далі будуть працювати в плановому режимі щодо оповіщення військовозобов'язаних. Вони мужньо відстоювали цілісність України на фронті та через вік пішли на заслужений відпочинок. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації нагородили відзнаками двох незламних захисників. Свідками урочистого заходу стали й наші журналісти. Відданих захисників старшого сержанта Валерія Білоуса та капітана Гасана Гасанова удостоєно відзнаками міністра оборони України. Я в свою чергу вам дуже дякую за службу. Ви є дійсно прикладом тих військовослужбовців, які мають унаслідувати майбутнє покоління. Ми вами пишаємось. Районна військова адміністрація також приєднується до привітань. Дякуємо за ваш вклад в нашу майбутню перемогу. Якщо будуть якісь питання до нас, будь ласка, приходьте. Я думаю, що ми все вирішимо. Валерій Білоус отримав відзнаку медаль 20 років сумлінної служби. Чоловік присвятив своє життя службі у пожежній бригаді. У 2020 році за контрактом вступив до лав 57-ї окремої мотопіхотної бригади та 20 листопада 2023 року за віком йому довелося завершити службу. Проте за час служби Валерій побував на багатьох гарячих напрямках. Коли наші війська брали Херсон, то наша бригада теж, як кажуть, не пасла задніх. Не сам Херсон брали, але прийняли дуже, як кажуть, дуже великий вклад в це. І я ж кажу, і на сході були, взагалі ми зразу були на сході. От коли почалася активна фаза, то ми були, ну, скажімо так, підрубіжними. В общем-то, активні бойові дії почали, бригада почала саме звідти. У 57-й окремій мотопіхотній бригаді з 2015 року служив і Гасан Гасанов. Чоловік займав посаду командира батареї зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. З першого дня повномасштабного вторгнення Гасан Гасанов став на захист батьківщини вже у складі 81-ї окремої аеромобільної бригади та 24 травня 2024 року звільнився і сьогодні отримав відзнаку медаль захиснику України. З Запорожжя, Гуляйполя, потім нас відправили, там були, потім нас вивели, розформували, нова бригада 77-я, ну і от до кінця там вже йшов. За час служби чоловіки неодноразово отримували поранення та попри це йшли далі, мужньо відстоюючи наші кордони. Телекомпанія «Візит» щиро дякує нашим захисникам за їх сильний дух та незламність. Більше 75 тисяч тонн гуманітарного вантажу від самого початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд Артема Марченка, попри обмежені можливості, у скрутний час дає людям надію. Третій рік волонтери співпрацюють із гуманітарною поштою України. І сьогодні вирішили завдячити тим, хто допомагає отримати вчасно та попри небезпеку гуманітарний вантаж із Європи і не тільки.
подяка вручається Віталію Мельнику за активну допомогу волонтерському руху. Дякую велике. З вдячністю за допомогу та плідну співпрацю відзнаки офіційні та подарункові. Пошиті власноруч волонтерками фонду отримали 16 працівників відомого українського перевізника. Подяки іменні із такими сердечними долонями на додаток художньої прояви людяності. Думаю, це рука допомоги, сердечної допомоги, праці з людьми. Тому кожен працівник нагороджується за активну допомогу волонтерському руху України, не тільки нашого фонду, а загалом по роботі всього складу. Для будь-якого працівника це як нематеріальна мотивація, і вона досить визначальна, говорить менеджер компанії Віталій Мельник. Ой, ми працюємо завжди злагоджено, завжди точно. Звичайно, відносимося більш боязливіше, мабуть, до нашої безпеки, безпеки наших працівників. То, звичайно. Дефіцит у кадрах відчутний, як і на більшості підприємств. Наразі кур'єрами працюють багато дівчат. Щодо затримки багажу на кордоні, то сьогодні ситуація більш-менш стабільна, говорить Віталій Мельник. Я можу сказати, як в масштабах Кременчуцького району, всі вантажі, які ми відправляємо, доставляємо, забираємо волонтерським організаціям, то вони доїжджають вчасно, якби ситуація налагодилась. Війна в Україні триває, як і страждання людей. Кількість тих, хто у скруті, зростає, тому волонтерська допомога залишається життєво важливою, як і раніше. Ферекспо ПЛС оголосило про рішення Ради директорів спрямувати 10 мільйонів гривень на підтримку реконструкції дитячої лікарні «Охмадит» у Києві. Нагадаємо, під час російського ракетного удару 8 липня у «Охмадиті» перебувало 627 дітей. Восьмеро із них зазнали поранень, загинули двоє дорослих та одна дитина. Після руйнівних ракетних ударів від Національної спеціалізованої дитячої лікарні Міністерства охорони здоров'я України «Охмадит» надійшов запит про допомогу у фінансуванні ремонту зруйнованих відділень лікарні. Першочергово його розглянули у Комітеті з питань охорони здоров'я, безпеки, навколишнього середовища та громад Ферекспо, який надав свою рекомендацію Ради директорів про виділення коштів. Від початку повномасштабного вторгнення компанія спрямувала 985 мільйонів гривень на потреби 12 областей України та Сил оборони. Також спортсменка, яку підтримує Ферекспо, вже 26 липня у Парижі візьме участь у літніх Олімпійських іграх. Людмила Лузан – українська веслувальниця, каноїстка, родом з Івано-Франківська. Срібна та бронзова призерка Олімпійських ігор 2020 року. Чемпіонка світу, багаторазова призерка чемпіонатів світу та Європи. Останні кілька років дівчина тренується на базі веслувального клубу «Гірник» у Горішніх Плавнях. Тож вболіваємо за наших та підтримуємо їх. У кожного з них своя історія. Вони залишили свій дім, будинки, квартири і під обстрілами поїхали у бік неокупованої частини України. Мова йде про мешканців міста Бердянськ, які стали вимушеними переселенцями та осіли родинами тут, у Кременчуці. Учора у нашому місті відбулася акція солідарності із містом Бердянськ. Також відкрили символічну алею солідарності з поки окупованим містом-побратимом. Детальніше у сюжеті. Жовті стрічки – символ українського спротиву, окупації, тепер майорять на символічній алеї солідарності з поки окупованим Бердянськом у Кременчуці. Разом з вами ми відкриваємо символічну Бердянську алею з арт-об'єктами жовтої з цих стрічок і противотанкових споруд. І вони поки будуть стояти тут як тимчасове нагадування і про те, що Кременчук разом з Бердянськом. Для тих, хто нині в окупації, новини про те, що їх пам'ятають, важливі, констатують ті, хто виїхав. Люди, які там знаходяться, збирають по крупинках таку інформацію, яка надходить з України. І я думаю, що з України, з вільної України, скажімо так. І я думаю, що їм буде дуже важливо. Це буде надавати їм сил для того, щоб вони держалися там і дочекалися, коли ці міста повернуться до вільної України. Взяти кілька валіз, трохи спогадів та поїхати з рідного дому – така реальність нині для сотень українських родин. Олена та Віталій Осіпови переїхали до Кременчука на початку вторгнення. Розповідають, зв'язку вже тоді у місті не було. А евакуаційних рейсів доводилося чекати тижнями.
З двома дітьми та онукою родина вирішила, що поїде у Кременчук. Я працював у Бердянському педагогічному університеті. Ми мали зв'язки, співпраці з педагогічними закладами. От Кременчуцький педагогічний коледж добре знав, де підтримав зв'язки з колегами. Колеги запросили з початку війни. У Бердянську родина залишила друзів, рідних, своє житло. Поки їх помешкання ціле, але як буде далі – невідомо. Зараз воно під окупацією, ЗСУ ж не бомбить міста, так як робиться Росія. Тому всі будинки, вулиці, все в Бердянську, воно все на місці, все ціле, в тому числі поки що квартири теж в порядку. Але що буде далі, невідомо, тому що зараз там нові порядки, зараз іде перереєстрація житлового фонду. От під російські документи. Тому зараз створюються там комісії, які ходять, перевіряють будинки, виявляють безхозні квартири і конфіскують. На що сподіваються ті, для кого Кременчук став тимчасовим домом, так це ще хоч раз побачити свій Бердянськ. Бердянськ, він має свою ізюминку. На яку дорогу не вийдеш, ти завжди вийдеш на море. Тобто будь-яка дорога в місті веде до моря. Символічна алея солідарності з Бердянськом тепер знаходиться у Кременчуці, у сквері Поштовому, що біля площі Перемоги. Сьогодні у Кременчуці відкрилася виставка робіт випускника Малої академії наук та золотого медаліста міжнародного рівня Саленка Богдана. Про його незвичне хобі та як батьки помітили захоплення хлопця – далі у сюжеті. Маленькі та більші моделі кораблів, ракет, літаків, вертольотів, створені руками випускника 11 класу Богдана Саленка, просто вражають. Кожній людині в житті повинно бути якесь хобі. Можливо, це в когось малювання, в когось там створення чогось нового, можливо, ліпка якась. Для мене моїм хобі стало моделювання. Богдан розповідає, що ще його батько займався моделюванням. Малим хлопець спостерігав за клопіткою роботою, переймав, запам'ятовував, надихався. Це найперша модель, яку я створив власноруч, яку я зібрав. Це немаленький біпланчик по 2х2. Перша модель, з якої я багато перефарбовував, тому що щось не вдавалося, на якої через таку кількість років вже видно певні свої дефекти, певні речі, які можна було зробити краще, але це одна з історій. Серед найскладніших робіт Богдана з технічної точки зору є німецький корабель. Наразі хлопець зосереджено працює над новою грандіозною роботою – парусним кораблем англійського виробництва. Але цю роботу публіка зможе побачити трохи згодом. Це можливість для подальшого зростання. Це означає можливість того, що якщо я маю певну ідею, я зможу її реалізувати. Я зможу втілити її життя і допомогти іншим людям. Звичайно, це складно. Звичайно, це не один рік роботи. Це робиться не самотужки. Звичайно, є певна допомога і зі сторони батьків, і наукових керівників, і багатьох інших людей, які в цьому допомагають. Проте, можу сказати, наполеглива праця завжди приводить до результатів. Олена Сьомик, яка вже понад 30 років очолює кременчуцьку філію МАН, говорить про Богдана як про завзятого та старанного юнака. Талановита дитина. І дуже добре, що його побачили в ліцеї четвертому, по-перше. Потім ми почали писати з ним наукові роботи. Я побачила, наскільки ця дитина патріотична, наскільки він серйозний, наскільки він хоче щось робити. Тому я думаю, що в нас була дуже хороша співпраця. Мама Богдана Селенка, пані Світлана, розповідає, помітила любов до незвичайного хобі свого сина ще з дитинства. Зосереджений хлопчик вражав батьків своїми знаннями. Тепер вражає журі українських та міжнародних конкурсів. Коли ми говоримо, що дитина народжується з якимись здібностями, от ми їх довго намагаємося виявити. А Богдан, коли був маленький, у нього якось технічні здібності, вони, мабуть, у нього від народження. Бо прибираючи дома в кімнаті, я знайшла маленький аркушик. Я довго дивилася, не могла зрозуміти, звідки, з якої іграшки це загубилося. А він підходить і каже: «Мама, так ти ж дивишся його догори ногами, це ж схема з такої моделі». Виставка робіт Богдана Селенка у вітрині дитячої міської бібліотеки триватиме до 14 серпня.
Це все, що встигаємо вам розповісти станом на цю годину. Свіжий випуск новин наші журналісти вже готують, тож не пропустіть його завтра о 20:40. Далі інформація про погоду. Поступове зниження температурних максимумів синоптики прогнозують лише з 20 липня, починаючи із західних і північних областей. Аномальна спека відступить на схід, і вже з початку третьої декади місяця аномальна спека залишить територію України. У середу 17 липня у Кременчуці буде спекотно, температурний максимум, який встановився уночі, дорівнюватиме 26 градусам тепла. Зранку повітря прогріється до 33 градусів із плюсом, а от вдень можна очікувати на температурний максимум 36 градусів тепла. Опадів не буде, вітер північний та північно-східний до 2,5 метрів на секунду. Не втомлююся нагадувати, що в таку спеку варто уникати відкритого сонця. А ще завжди пам'ятати про наших хлопців та дівчат, які стоять на найгарячіших рубежах за будь-якої погоди та попри все. Допомагайте українському війську, будьте в безпеці та зустрінемось!